Нові танці Віктора Орбана у бік Москви. Ми танцюємо, як хочемо, а якщо не хочемо, то не танцюємо. І з чим пов'язана антиєвропейська і антиукраїнська риторика угорського прем'єра? Орбан – це не про Угорщину, Орбан – виключно про Росію. Привіт з 90-х, мафіозні клани і брудні російські гроші. Чому угорці вийшли на протести? Та чи скаже ЄС Орбану «до побачення»? Він – головний у Європі по скандальним заявам, що суперечать лінії колективного Заходу. Постійно встромляє комусь із начебто союзників палиці в колеса. То блокує фінансування для України, то перешкоджає вступу Швеції до НАТО. Такий собі троянський кінь у Євросоюзі. Коли розкриється, яку роль зіграє і як вплине на російсько-українську війну? Сьогодні з'являються такі речі, які нагадують радянські часи. Так буває, що історія повторюється. На щастя, те, що колись було трагедією, тепер у кращому разі комедія. На щастя, Брюссель не Москва. Москва була трагедією, Брюссель – просто погана сучасна пародія. Віктор Орбан порівнює членство Угорщини в Європейському Союзі з більш ніж 4 десятиліттями радянської окупації. І далі більше звинувачує ЄС у прагненні позбавити його країну ідентичності шляхом нав'язування моделі ліберальної демократії, неприйнятної, за його словами, для угорців. Треба було танцювати під ту мелодію, яку насвистувала Москва. Брюссель теж насвистує, але ми танцюємо, як хочемо, а якщо не хочемо, то не танцюємо. Та улюблена мелодія Орбана відгукується далеко не всім. Натовп збирається перед посольством Росії, тому що тоді Радянський Союз вторгся в Угорщину. А сьогоднішня Росія демонструє подібні зусилля щодо завоювання. І ми хочемо висловити нашу солідарність з Україною. У наш бік Орбан висловлювався неодноразово. Були саме антиукраїнські заяви про те, що Україна там не має власного фінансування, про те, що їй не треба допомагати. І водночас ми бачимо його зближення з Путіним, як, наприклад, це було на саміті у Китаї «Один пояс, один шлях», де він тиснув йому руку і говорив про те, що ніколи не буде в конфронтації з Росією. А ваша думка, у що грає Орбан і чого він цим хоче домогтися? Якщо брати молодого Орбана, коли він лише заходив у велику політику, в Угорщині на початку 90-х років, не мав такого великого політичного впливу. Він же ж був абсолютно іншої позиції. Він був проєвропейським, пронатівським, він активно виступав за НАТО, співпрацю з Європейським Союзом і засуджував уже потім, пізніше, політику Путіна. Але в один момент це все якось змінилося, і оця зміна позиції Орбана, його риторики, коли він став лояльним до Росії, до Путіна безпосередньо. Чимало пишуть у пресі про те, що саме Росія активно сприяла у фінансуванні виборчих кампаній і політичне майбутнє Орбана. Але через такого собі Могилевича... Журналісти-розслідувачі навіть припускали, у Путіна може бути відеокомпромат на угорського лідера, отриманий якраз кримінальним авторитетом Семеном Могилевичем. І якщо риторика Орбана зміниться, всі таємниці вилізуть назовні. Друга версія – фінансова голка. Саме цим може пояснюватися така послідовна і незламна дружба усупереч всьому. Тобто Орбан – це не про Угорщину, Орбан – виключно про Росію. Демонстративне рукостискання з Путіним у Пекіні якраз цьому є підтвердження. Так, дійсно, Угорщина має на меті отримати дешевий газ від Росії і так далі, але це ніяк не вирішує загальну економічну проблему в Угорщині. Та не самими агресивними заявами і рукостисканнями зі злочинцями. Далі Орбан вчергове блокує транш ЄС на військову допомогу для України у 500 мільйонів євро. А може, у такий спосіб намагається щось виторгувати для Угорщини? Скажіть, а чи можемо розглядати такий сценарій, що в такий спосіб Орбан тисне на ЄС задля отримання додаткового фінансування або якихось інших плюшок? Я не думаю, що Орбан зараз сильно опікується проблемами Угорщини. Ні. Швидше за все, він опікується проблемами виживання власного політичного майбутнього. Бо я все-таки пов'язую тісну співпрацю із Кремлем як фактор тиску Кремля на нього. Для нього 13 мільярдів євро, які стоять на кону сьогодні для Угорщини, це дуже важливі гроші. Вони вартують менше, ніж його особисте майбутнє. Він ставить його вище. Тому тут швидше історія про те, що Росія його тримає в заручниках. У такому ракурсі кроки Будапешта виглядають послідовно. Недопущення розширення НАТО, блокування допомоги Україні, заяви про територіальні втрати і недопустимість нашої подальшої євроінтеграції. Все у фарватері путінських інтересів і кремлівських наративів. Чи можемо ми почати переговори з країною, яка перебуває у стані війни, територіальної війни? Ми не знаємо розмір території цієї країни, оскільки вона все ще у стані війни. І ми не знаємо, скільки її населення, тому що вони тікають. Впустити країну, не знаючи її параметрів, було б безпрецедентно. Тому я думаю, що нам доведеться відповідати на дуже довгі і складні запитання. Але що з цим робити? Яких ще сюрпризів чекати? На вашу думку, як це може позначитися на наших справах? Чи є способи подолання вето щодо фінансової допомоги, заблокованої, по суті, Орбаном? І яка перспектива? Я думаю, що, знаєте, ці всі історії, які виникають не перше, це дуже хороший привід для Європейського Союзу змінити регламент ухвалення рішень, про це вже говорять. Він подібний, як і до регламенту НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, коли одна країна має право вето. До речі, про це вже говорили. І такі пропозиції лунали, що можна ухвалювати рішення консенсусом -1 чи -2, якщо одна чи дві країни там виступають категорично проти. А що показують Vox Populi? Взагалі він користується підтримкою в Угорщині? Наскільки потужна ця підтримка? Підтримка Орбана зберігається виключно за рахунок тих виборців, які проживають далеко від Будапешта, тобто в депресивних регіонах. В регіонах, які економічно розвинені слабше. Не надто райдужні і зовнішньополітичні перспективи Угорщини з Орбаном. Після останньої скандальної заяви про начебто прагнення ЄС позбавити Угорщину самобутності і порівняння Брюсселю з Москвою. На щастя, Брюссель не Москва. Москва була трагедією. Брюссель просто погана сучасна пародія. Відповідь не примусила себе чекати. Глава дипломатії ЄС Жозеп Борель натякнув Орбану на двері. Ніхто не зобов'язує Угорщину бути членом ЄС. Це вільний вибір. Перепрошую, але коли напряму високий представник дипломатичний Європейського Союзу робить такі заяви, згадаємо Брексіт Великобританії. Як довго намагалися втримати Велику Британію в цьому Союзі. З Угорщиною вони готові розпрощатися. Ну, перепрошую, це заява більш ніж резонансна. А як гадаєте, Орбан захоче після цього вивести? Я думаю, він же не зацікавлений в цьому і навпаки буде триматися, бо одна справа заяви, а інша справа дії. Ні, він цього робити не буде однозначно, це абсолютно очевидно. Він раніше так лавірував, йому все це вдавалося, він пробігав між краплинками політичного дощу в Будапешті, в Угорщині загалом. А ось до чого такі заяви можуть призвести вже найближчим часом, так це до ізоляції Угорщини у самому Євросоюзі. І якщо одіозний політик продовжить у тому ж дусі, ЄС застосує статтю договору про обмеження прав країни, що порушує принципи демократії. Цікаво, під яку мелодію тоді затанцює Орбан. Алла Чуб, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.